Мешканці вулиці Каляєва, що в Ендерайоні, теж чекають на об'їзну дорогу. Принаймні тоді чиновники обіцяють вирішити їх проблему. Рух вулицею однобічний у напрямку площі Островського. Це пов'язано з переміщенням вантажівок. Лікарня ж після оптимізації системи медзакладів в іншому боці на житловому масиві Фрунзенській. Подробиці однобічного життя дізнавалися деталі. Наталія – інвалід другої групи. Її чоловікові нещодавно зробили операцію, тому до лікарні доводиться навідуватися частенько. До маршруток не добратися, тож вимушена користуватися таксі, а це близько 100 гривень. У меня муж после операции, операцию сделали на сердце. И понимаете, для меня вот отвезти его в больницу, это с наших мизерных пенсий, это очень дорого. Змінивши рух на однобічний у 2009 році, вирішили проблему завантаження центральних вулиць міста великогабаритними автомобілями. Рух відвели сюди. Тоді і виявилося, що ширина вулиці Каляєва невелика і не призначена для двобічного потоку. Ширина вулиці завжди дозволяла. Я тут живу 40 років в цьому районі. Ширина вулиці дозволяла. Неужели так трудно додуматися, що оставить маршрутки 48-ю, 4-ю? Нам хоча б ці залишити, щоб вони ходили і туди, і обратно. Мешканці опинилися перед вибором. Варіант номер один – це зупинка на Клинчику. Другий – залізниця, де знаходиться зупинка 6-го та 9-го трамваїв. Третій – це сусідня вулиця Солончакова. Нею пересуваються маршрутки протилежного напряму. Аби добратися сюди, потрібно пройти пустир і подолати ось такі місточки. Мешканці пишуть скарги до міськради, але марно. Попробуємо попросити президента построїти... Дніпропетровський, хоча б ось цей кусочок. От десь в грудні місяці відправимо гонця в Київ, прямо в секретаріат президента. Чиновники кажуть, що мешканців розуміють, але дорога дійсно завузька. Водночас зазначають, ситуація скоро може змінитися. Після введення в експлуатацію цієї об'їзної дороги, я думаю, що відпаде необхідність в тому, щоб... Улица Каляєва, улиця Комінтерна мала статус вулиці одностороннім движенням. І исполком, я думаю, розглянуть вопрос повернення предыдущего статусу організації дорожнього движення по цим вулицям. Будівництво другої черги об'їзної дороги планують завершити у 2012 році. А це значить, на вулиці Каляєва рух знову стане двостороннім. Ольга Сидоренко, Сергій Кочет. Деталі.